Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Слухай не голосу, взагалі нічого. Теж мені артистка. О, знову спить. Федір Федорович, прокидайтесь. Я не сплю, не сплю. Подзвонити можна? Давай, давай. Давай. І що робити? Дзвони ще раз. А яка різниця? Все одно набере. Скільки можна дзвонити? Доброго вечора, дівчатка. Добрий. Роман Костянтинович, у нас зараз генеральна репетиція, а Березанська навіть не з'явилась. А завтра, між іншим, виступ. Спасибі, Аліна, я в курсі. 5 хвилин на 8, зараз прийде. Та не прийде. Вікторія Олівна поїхала до неї в лікарню. Щось серйозно? Вона поїхала розбиратися. Значить, розбереться. Піднімайтеся в залу. Дівчата, я ж казала. Ходімо. Київ, травень 1977 року. У власній квартирі на Брест-Литовському проспекті знайдена мертвою 45-річна Вікторія Мазуренко. Жінка працювала художнім керівником Київської державної філармонії. Тіло Вікторії Лівни виявила її дочка Олена. На скроні жертви була гематома. На долоні правої руки досить глибокий свіжий поріз. На рукаві кров. Поряд із трупом лежав перевернутий табурет і аптечка. Усе мало такий вигляд, наче жінка діставала з антресолі аптечку, втратила рівновагу і невдало впала. Так аптечка на антресолі лежала. Який жах, я не знаю, як вона порізалася. Олена, скажіть. Експерти повідомили, що ваша мати померла вчора близько 19 години вечора. Плюс-мінус година. А ви знайшли її сьогодні. Ви не ночували вдома? Так, я була в лікарні. Біда. Не приходить одна. Дочка загиблої розповіла, що вчора близько 5 вечора вона вийшла з дому, поспішала на репетицію. Раптом просто посеред вулиці Олені стало зле.
Дівчина зупинила випадкову машину і попросила відвести її до третьої міської лікарні. До третьої лікарні? На Петра Запорожця? Чому так далеко? Я лежала там нещодавно. Подумала, що наплутала з пігулками. Поїхала до свого лікаря. Тобто ви всю ніч провели в лікарні? Так. Мені промили шлунок, поставили крапельницю. Сказали, що отруєння. Я боялася, що мати переживати буде. Лікар їй дзвонив, ввечері вона набрала слухавку. І тепер я розумію, чому. В квартирі ви прописані разом з матір'ю? Так, і ще брат Ігор. А ні, він виписався, живе в Москві з батьком. А батько? Та він їх кинув, як діти ще малими були. Поїхав артист. Ага. Та ви його знаєте. В гранковій пошті недавно показували. Степан Березанський. Чули? Не знаю, може й чув. Добре, я зараз піду до експертів, спитаю, коли вам можна повернутися додому. Мені все одно. Я не хочу там ночувати. Мене забере мій друг. Ну. Добре. Ну давай, випий, сьорб не лише стане. Ну, сонечко. Добрий день. Добрий. Ну що там, Михайло Дмитрович? Вас щось конкретно цікавить? Ну, я не знаю. Ну, наприклад, знайшли, де жертва могла порізати долоню і чим? Ну що, ви готові? Я готовий. А ви? І, до речі, коли можна дівчину завести додому? На неї всі сусіди витріщились. Ви не зрозуміли. Ви готові до новин? До новин? До яких новин? Ну, по-перше, зріст жертви. 1,82 м. Якщо б вона хотіла щось достати з антресолі, то з легкістю зробила це без табурету. Тобто ви хочете сказати, що це постановка? Це вам вирішувати. Я лише констатую факти. Факти? Є ще щось? Так. Знайдено кривавий відбиток. Криміналісту вдалося встановити, що відбиток на табуреці не належить жертві. Її дочці Олені слід теж не належав. Чий же це відбиток, якщо в квартирі більше ніхто не жив? Добре. Ще щось? Так. Якщо це місце удару головою, а жертва стояла на табуреті ось тут, то дістатися до кута вона могла, ну, хіба що в стрибку. То що у нас тут виходить, а? Вбивство? Чорт. Лена! Привіт! Ти хто? Ти як? Ой, як я? Я не знаю, що з виступом робити. Та не хвилюйся, дурниці. Дівчатка тебе зрозуміють. Виступлять, нікуди не дінуться. Хочеш, я філармонію подзвоню? Хочеш? Іди до мене. Олено! Треба, щоб ви квартиру оглянули. Навіщо? Зараз? Товариш міліціонер, можна, будь ласка, пізніше? Бачите, в якому вона зараз стані? Так, я розумію, але... погані новини. Здається, вашу маму вбили. І треба, щоб ви все уважно подивились. Може, щось зникло? Пішли. Сідай, обережно. Я вас чекаю. Коли тіло загиблої забрали в морг, дочка Вікторії Мазуренко ретельно оглянула квартиру.
Гроші зникли. Може, мати переховала? Ні. Вона тримала їх тут, в цій газеті. Багато зникло? Тисячі дві точно. Немало. У власній квартирі знайшли мертвою художнього керівника Київської державної філармонії Вікторію Мазуренко. На скроні жертви зафіксували гематому. На долоні правої руки – глибокий поріз, на рукаві – кров. Поряд із трупом лежав перевернутий табурет і аптечка. Усе вказувало на нещасний випадок, наче жінка діставала з антресолі ліки, втратила рівновагу і невдало впала. Але криміналіст довів – жертву вбили. Дочка загиблої Олена Березанська повідомила – з квартири зникли гроші – 2000 карбованців. Дозвольте? А це що? Мальборо. Нічого собі. Офіційно сигарети Мальборо можна було купити в магазинах мережі «Берізка», але доступ туди був далеко не в усіх. Зрідка вони з'являлися в закритих торговельних точках великих підприємств і коштували 1,5 карбованця за пачку. Звичайні громадяни могли купити «Мальборо» лише з рук, віддаючи при цьому від 3 до 5 карбованців за пачку. Таке марнотратство могли собі дозволити одиниці. В основному ті, хто мав нелегальний дохід. Ось чому «Мальборо» курить чарівний аферист з фільму «Іван Васильович змінює професію». Вдруг, як в сказці, скрипнула двері, все мені ясно стало. Теперь столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Ваша мати палила? Так, але це не її цигарка. Олена, я бачу, ви знаєте, чия це цигарка. Ну... Я можу помилятися. Ви кажіть, ми перевіримо. Ігор Березанський – син загиблої Вікторії Мазуренко. Жив у Москві, працював у будинку культури залізничників. За кілька днів до загибелі матері Ігор приїхав до Києва. Сестра сказала, що за той нетривалий період, коли Ігор жив у столиці, він дуже змінився. Став по-іншому одягатися, з'явилися нові звички і манери. Зокрема, він почав носити за вухом сигарету Мальборо. Ігор зустрічався з сестрою за 2 дні до загибелі матері і слізно просив грошей. Сказав, що його врятують 5000 карбованців. Справу для розслідування прийняв слідчий прокуратури Семен Іванович Грацький. Він ретельно вивчив свідчення дочки загиблої. Значить, так і сказав. Врятують 5000. Ну, принаймні так сказала сестра цього Ігоря. Вона запропонувала попросити гроші у матері. А він? Ну, а що він? Щоб ви розуміли, коли він приїхав у Київ, він зупинився у знайомого, а не у матері. А чого у них конфлікт? Причина? Ой, да там ціла драма. Мати мріяла, що Ігор стане академічним виконавцем. Наче і талант у нього до цього був. Але у нього були свої плани. Він втік в Москву до батька і створив там свій рок-гурт. Угу. Отже, маємо складні стосунки з одного боку. А з іншого, йому була потрібна велика сума грошей. Цікаво. А що каже приятель? Який? Ну, в якого Ігор зупинився? Я не знаю, я не говорив з ним. Не мав часу. Ну, так поговори. Дякую за чай. Ну, як приятелі? Скоріше, знайомі. Приятелем Ігоря виявився недавно призначений на посаду директора філармонії Роман Матвійчук. Отже, він не приходив ночувати. А де він був? Я йому не нянька, не знаю. Добре, як з'явиться, одразу повідомте нам. Оце навряд чи. У нього сьогодні був квиток на поїзд, так що ми вже не побачимось. Поїзд московський? Так, до поїзду 45 хвилин. Я подзвоню? Будь ласка. Семен Іванович?
Ігор, вибачте, обізнався. Семен Іванович, я по вагонах пройшовся. Його ніде немає. На пероні теж чисто. Може, вирішив літаком, чи взагалі сховався десь? Ну, на крайній випадок ми знайдемо його через БК залізничників. Хоча прогавити не хотілося би. А що це у хлопця на журналі написано? Хлопець читав рідкісний НДРівський журнал «Мелодії і ритми». На сторінках цього видання друкували статті про рок-музику. Я не бачу. А давай вообще, да? Хлопче! Ігор! Зупиніться! Слідчий прокуратури Грацький! А ну стояти! Да! Відпусти, що я спішу! Приїхали вже! Слідчий прокуратури Грацький! Та слухайте, у мене завтра виступ на центральному телебаченні! Отже, ви збираєтесь пропустити похорон матері. Не зрозумів. Давайте в прокуратуру. Там всі подробиці. Пішли. От і добре. Ключі від квартири матері? Одна 1950 карбованців. Звідки гроші? У матері взяв. Із шухляди. Ну що, хлопче, пиши щиросердне. Про що? Ну так, гроші я взяв, але я б їх повернув би. Якщо чесно, я на квартирнику одному був. І в мене валюту знайшли. 5000 потрібно, щоб московська міліція заспокоїлась. Ви зовсім клінічний ідіот, що нам про таке розказуєте? Ну, так я просто, щоб ви мене зрозуміли. Батько мені відмовив, і довелося їхати в Київ. Спробуємо зрозуміти. Де ви вчора були близько 7-8 вечора? Ну, так це різний час. То й був в різних місцях. Називайте! Добре. Сестра сказала, що мама о 7 вечора буде вдома. Ну і близько 7 я був біля під'їзду. У хлопця були ключі, тож він вирішив зайти у квартиру. Проходьте швидше, протяг. Там не високо було. Якось це не переконливо. А де ви були цілу добу? Чому не прийшли ночувати до приятеля? Ну, гроші були в кишені, я заїхав до подруги, ну, старої знайомої. Звідси відразу до вокзалу. Хочете сказати, що з матір'ю ви навіть не бачились? Так, маму я не бачив. Я ж вам щойно сказав, вона прийшла не сама. Вона комусь сказала, проходьте. Ну що мені ще зробити, щоб ви мені повірили? Хороше запитання. Почнемо з ваших відбитків. Яких відбитків? Я щойно сказав, я відчиняв шухляду. Це я зрозумів. Хтось хотів, щоб загибель вашої матері виглядала як нещасний випадок. Вбивця все обставив так, наче вона впала з табуретки. А на табуретці кривавий відбиток. Це не мій. Я табуретку точно не чіпав. І маму я не бачив, тільки чув, я клянусь вам.
От і перевіримо. Вставай, пішов. Це кривавий відбиток пальця, який залишився на табуреті. А це пальчики сина загиблої. На превеликий жаль, сищиків зразки не збіглися. Взагалі складалася незвична ситуація. Фактично, гроші Вікторії Мазуренко вкрав її син. У міліцейській практиці випадки крадіжки у близьких родичів рідко коли доходять до суду. Щоб не псувати відносини, постраждала сторона шукає шляхи мирного врегулювання. Наприклад, кажуть про непорозуміння. Мовляв, так, я дозволив йому взяти гроші, але йшлося не про таку суму, мабуть, якось нечітко висловився. Ключову роль у цій ситуації відіграла сестра Ігоря. Вона вирішила не ускладнювати життя брата, і хлопця відпустили. А сищикам не давало спокою питання, з ким могла повернутися з роботи Вікторія Мазуренко і кого вона запросила у свій дім. А наступного дня цікавий сигнал надійшов з роботи жертви. Вахтер філармонії виявив, що на щитку не вистачає ключа від кабінету Вікторії Мазуренко. Він тут же повідомив про це директору. Зачинено. Може, Вікторія Ільївна позавчора ключ не здала? Здала. Ну це ж моя зміна була. Ключ був на щитку. Я впевнений. Відчиняйте, хто там? Відчиняйте, я зараз міліцію викличу. А ну відчиняй! Відчиняй! Хто тут? Катя, що ти тут робиш? Відчиніть вікно. Що з тобою? Мені погано. Дохла кішка. Це ти її сюди принесла? Чого ти мовчиш, Шапіро? Мені погано. Так, що будемо робити? Що робити, що робити? Міліцію дзвони. Ну що, Катю, розказуйте. Навіщо ви брали ключ від кабінету Вікторії Мазуренко? Мені були потрібні ноти. Терміново. Вахтер десь ходив, ось я і взяла ключ. Тобто ви хочете сказати, що дохлу кішку в шухляду стола ви не підкидали і ось цю записку не писали? Цей аркуш з вашого блокноту. І ми швидко доведемо, що це ваш почерк. Катю, ми підозрюємо, що Мазуренко було вбито. І тому дохла кішка у шухляді столу і ось ця записочка. Це не така собі невинна витівка. Ви це розумієте? Розумієте? Коли я дізналася, що Вікторія Ілівна померла, я зрозуміла, що все треба виправити. Тому взяла ключ і пішла забрати кішку. Але не змогла, мені стало погано. А нащо ви підкинули цю мерзоту? Часто кажуть, що вона заслужила. Детальніше. У нас в ансамблі співає її дочка Олена. Ну, якщо так можна сказати, співає. Вікторія Лівна її постійно просуває, але вона взагалі не тягне. Може, художній керівник краще знає? Та всі це знають. Вона на фестивалі в Одесі забула слова. Весь час мугикала. Ясно. Далі. 20-го числа ввечері мене покликала Вікторія Лівна. Вона сказала, що Олена не прийде на генеральну репетицію. Ну, тобі щось не зрозуміло, Шапіро? Я Остання літера в алфавіті. Це був улюблений вираз Вікторії Мазуренко. Вона терпіти не могла, коли хтось при ній намагався висловити власну думку. Вікторія Лівна, зрозумійте мене правильно. У нас завтра дуже важливий виступ, так. А Олена нас підводить. Не вас, а в першу чергу мене.
Я зараз поїду і з'ясую, що з нею вона сьогодні ж піде на репетицію. Так, де мої ключі? Що сталося? Боже, як болить. Тримайте хусточку. Хто? Я не знаю, чесно. Боже, як болить. Отже, порізалася вона ще на роботі. Так, хтось підкинув їй бите скло у кишені. Не ви. Я? Ви що, я на таке не здатна? Та невже. Звісно, підкинути дохлу кішку на це ви здатні, а... Коля, що? Та щось не сходиться. Що саме? Дочка Вікторії Лівни думала, що мати не знає про те, що вона потрапила в лікарню. Ну, сказала, що доктор дзвонив і не додзвонився. А ви кажете, що знає. Звідки? Та я гадки не маю. Можна я піду? Звісно, ні. Катерина Шапіро мала алібі, однак воно трималося на словах дівчат з ансамблю. Сищики зрозуміли, що на роботі загиблу, м'яко кажучи, недолюблювали. Тому дівчата могли збрехати, щоб врятувати подругу. І тільки коли слідчий отримав висновки криміналіста, заспокоївся. Відбитків Катерини Шапіро не було на табуреці в оселі жертви. Семен Іванович, дозвольте? Астахов, заходь. Був я на ТЕС. Ну що з'ясував? Там підтвердили, що Мазуренко дзвонили близько 6-ї години вечора. І знаєте звідки? З лікарні. З неврологічного відділення міської лікарні номер 3. Стривай, а до чого тут неврологія? Олена ж наче до них з отруєнням потрапила. Ну, я цього поки що не знаю. Значить так, Кулю. Завтра зранку давай у лікарню, з'ясуй, що до чого. Заразом перевір алібі дочки. Не подобається мені ця плутанина. Добре, я побіг. Наступного дня оперативник вирушив до лікарні, щоб з'ясувати деталі госпіталізації Олени, дочки загиблої, а також поговорити з лікарем дівчини. Ну, тільки не треба усім своїм виглядом показувати своє невдоволення. Я викликала лікаря з реанімації. Іду вже. А до чого тут реанімація? Так у цьому живе сербор. Дівчину забрали до реанімації, не до нас. Не зрозумів. Давайте зараз прийде лікар Борис Артемович і сам вам все розкаже, добре? Сподіваюся. А ось він. Доброго дня. Добрий день. Оперуповноважний Астахов. Немчишин. Скажіть мені, будь ласка, що сталося з пацієнткою Оленою Березанською? Вона сказала, що переплутала якісь пігулки і їй стало погано. Ну, судячи з картини, вона з'їла штук 20 пігулок. Я так розумію, хотіла померти. Це точно? Ну, у нас були суперечки з її безпосереднім лікарем. Він вважає, що дівчина на це не здатна. Скажіть, а мені треба зрозуміти, 20-го числа ввечері вона тут перебувала? Це 100%. Я навіть вранці не хотів її відпускати, але знову ж таки її лікар наполіг. Хто він такий? Хто цей лікар? Так, він Глюк Сергій Сергійович. Хороший спеціаліст, син нашого завідувача відділення. Так, а де він зараз? Здається, взяв відгулення на 2. За сімейними обставинами, нібито похорон. Перепрошую, я можу йти? Так, звісно, можете йти. Хоча, зачекайте, будь ласка. Є ще одне питання. Скажіть, ви дзвонили матері Олени Березанської? Ні. Думаю, їй дзвонив лікар Вінглюк. Я теж так вважаю. Дякую, на все добре. Вам телефон чи адресу лікаря? Ні, дякую, я сам його знайду. Дякую вам, Надія. Почекайте. Слухайте, ви не подумайте, що я там пліткарка. Навіть не знаю. Та я не думаю, я знаю, що ви відповідальна громадянка. Ви щось пригадали? Так. 20-го числа я була на чергуванні. Так ось, коли Вінглюку повідомили, що Березанська в реанімації, він одразу став блідим, а потім ще довго кудись дзвонив. Куди дзвонив? Я не знаю. Просто він дуже швидко зібрався і поїхав на таксі.
У власній квартирі вбили художнього керівника Київської державної філармонії Вікторію Мазуренко. З квартири зникла велика сума грошей. Сищики з'ясували, що до пограбування причетний син загиблої Ігор Березанський. Але він не бачився з матір'ю і зник з квартири саме в той момент, коли почув, що вона з кимось зайшла всередину оселі. Підлеглі Вікторію Мазуренко не любили за те, що вона всюди просувала свою безталанну дочку Олену. А в день смерті матері, замість важливої генеральної репетиції, Олена потрапила в лікарню. Хотіла покінчити життя самогубством. Сищиків зацікавило, що її лікар Сергій Вінглюк чомусь намагався приховати цей факт. Здравствуйте, Олена. Здравствуйте. Є запитання. Я вас слухаю. 21-го числа у дворі вас хто втішав? Що? До чого це? Треба зайти і поговорити. Слідчі прокуратури Градський. Дозволите? Так. Проходьте. О, здравствуйте, Ігор. Здравствуйте. Бачу, ви з братом вже помирились. Це правильне рішення. Що там про вашого знайомого? Це не знайомий. Це мій наречений Сергій. Вінглюк, невролог. Так, а що? Я розумію, це дивно. Спочатку лікуватися в людини, а потім... Де зараз Сергій? Вийшов в магазин. Що трапилось? Ми були у третій міській. Дізналися, що 2 місяці тому ви потрапили до них із неврозом. Так. Це мама туди Ленку загнала. У мене був невроз і... Сергій Сергійович? Сергій. Мені допоміг. І тому 20-го числа, коли вам стало зле, ви поїхали аж до 3-ї міської лікарні? Так. Що сталося? Скажіть мені. Лен, це я. Гаманець забув. Сергій Сергійович, зачекайте. Чоловік поводився спокійно, зупинився, приязно привітався з оперативником. А я вас пам'ятаю, ми бачилися у дворі. Щось трапилось? Трапилось. Ви лікар із пацієнткою. Це якось дивно. А ви як мій батько. Дозвольте мені самому вирішувати, з ким мені зустрічатися. Моралі вам читати не збираюся. Ви мені скажіть от що. Куди ви так поспішали 20-го ввечері? Звідки? З лікарні. Чергово вас бачила, як ви сідали у таксі. Для того, щоб знайти нам цього водія, потрібно буде день або два. Полегшіть роботу органу, скажіть, куди поїхали. Сюди? Сюди, ну і що? Я спілкувався з мамою Олени. Вона хвилювалася. Додому заходили? Ні, не було часу. Олена лежала в реанімації. Тоді ви не будете заперечувати, якщо ми відкатаємо ваші пальчики. Нащо це? Сергій, що відбувається? Лена. Гаразд. Все зайшло занадто далеко. Поїхали. Відбиток пальця Сергія Вінглюка збігся з відбитком, знайденим на табуреці. Також сищики знайшли таксиста, який відвіз лікаря до будинку на Брест-Литовському проспекті, туди, де наступного ранку було знайдено труп Вікторії Мазуренко. Таким чином сищики отримали незаперечні докази проти чоловіка. Проте незрозумілим був мотив Сергія Вінглюка. Отже, я так розумію, у Олени були непрості стосунки з матір'ю. Так. І тому вона вирішила наковтатися пігулок, щоб її не запідозрили. Доки ви будете вбивати її матір. Що? Звісно, ні. Поясніть, що трапилося. Добре, я розкажу. Десь 2 місяці тому Олена потрапила до нас до відділення.
Як то кажуть, з повним букетом. Що мається на увазі? Ну, вона то впадала в істерику, а то навпаки. Могла забитися в кутку і мовчати годинами. Чому так? Мати довела. Вікторія Львівна поводилася з нею як деспот. Вона буквально примушувала Олену виходити на сцену. Я не розумію. Хіба це важко відмовитися? Уявіть собі, важко. Вікторія Львівна зробила все, щоб Олена відчувала себе винною, що вона не стала солісткою. Поясніть. Там була така ситуація. У неї після других пологів з'явилися проблеми з щитовидкою, і вона втратила голос. Ну от, спочатку від сина вимагала успіхів, а потім, коли він поїхав до Москви, переключилась на Лену. Ну, передісторія зрозуміла. Далі. Сергій розповів, Олену цькували у колективі. Я сам це бачив на власні очі. Я не можу. Я не піду. Я взагалі не хочу. Не хвилюйся. Все буде в порядку. Ти мене почекаєш? Ну, звісно, почекаю. Ну, я пішла. Не хвилюйся. Лянка, а ти знаєш, що це там так хропе? Де? То талант твій відпочиває. Я її просив, благав, щоб вона залишила сцену. А вона ніяк. В неї так добре виходили технічні дисципліни. Вона боялась своєї матері. Боялась її підвести. Що сталося 20-го числа? Надя, можна вас, будь ласка? Іду. Ось картки пацієнтів. Ага. Заповніть, будь ласка. Все заповню. До побачення. До побачення. Сергій, почекай. Там твоя пацієнтка пігулок наковталася. Яка? Березанська. Я до неї, я повинен. Заспокойся, ми промили її шлунок, вона в реанімації спить. Я її заберу і все. Ти здурів? Куди? Я її лікар, я знаю, як буде краще. До ранку навіть не смій до неї сунутися. Зрозумів? Добре. Олена вирішила покінчити життя самогубством. Чому? Ви що, мене не слухали? Вона зробила це перед виступом. Тому що їй було важко від самої думки, що треба виходити на сцену. А матері вона в цьому зізнатися не змогла. От і отруїлася. Добре, що схаменулася і приїхала до мене. Продовжуйте. Я подзвонив її матері. Сказав, що пана Олену залишила в спокої. І ніякої сцени. Тобто ви подзвонили їй на роботу. І що вона? Почала кричати. Сказала, зараз приїду і заберу Лену з лікарні. Я знаю, як з такими поводитися. У мене батько теж не подарунок. Я їй сухо сказав. Олена в лікарні, я під'їду, є розмова. Так, ну що було далі? Ми зустрілися біля під'їзду. Я не хотів до неї заходити. Але в неї була рука порізана, і вона попросила піднятися до неї і допомогти обробити рану. Дитро. Ви не гайте часу. Кажіть, що там з Оленою? Давайте спочатку одне, а потім інше. Ні, кажіть. Добре. Я... Остання літера в алфавіті. Я слухаю. Олені треба припинити виступати на сцені. Вона сьогодні собі хотіла вкоротити віку.
Що ви тут городите? Я це знаю. У неї є страх сцени. Вона боїться вас розчарувати. Я рекомендую завершити сценічну кар'єру. Що? Та хто ти взагалі такий? Що ви там собі надумали? Я люблю Лену. Ясно. А я, значить, не люблю. Вона сьогодні ж піде на репетицію. Ні! Ви не розумієте. Вона в реанімації. Ну і що? Я з поламаними ногами на сцену виходила. І вона вийде. До речі, ви таксі відмінили? Так. Шкода. Пустіть мене. Мені треба в коридор викликати таксі. Ви нікуди не поїдете? Ще як поїду? Мені треба... Вона сьогодні буде репетирувати. Ви її вбиваєте! Я її хотів підняти, але вона не реагувала. А викликати швидку? Я лікар. Видно було, що вона вже мертва. Сергій перетягнув тіло ближче до шафи, перевернув табурет, поклав аптечку на підлогу і розкидав ліки. Як ви розумієте, в мене не було жодних поганих намірів. Я би і сам в усьому зізнався, але я не знав, як відреагує Лена. А вона не в курсі? Ні, це точно. Навіть не підозрюйте її. В неї би духу не вистачило проти матері піти. Тоді вона вас не зрозуміє. Чого це ви себе рятівником призначили? Чого раптом вирішили, що все має бути так, як ви задумали? Чим ви краще за її матір? Сергія Вінгалюка засудили за вбивство з необережності. Однак він цьому особливо не зрадів, бо на той час Олена Березанська вже розірвала з ним стосунки і вибачень не приймала. Олена кинула філармонію і поступила на хімфак. Її брат Ігор повернувся до Києва. Захоплення рок-музикою залишив у минулому. Став одним з кращих звукорежисерів.